вітаю. В ефірі новини. Про ключові події Рівного та області за 16 березня. Станом на цю годину дивіться далі у випуску. На Рівненщині рятувальники завершили операцію з розбору завалів біля телевежі, що у селі Антопіль, у яку 14 березня влучило дві ракети російських окупантів. Станом на ранок 16 березня кількість загиблих зросла до 21 людини, 9 постраждалих. Останні перебувають у медзакладах та отримують необхідну допомогу. Далі – пряма мова. Можемо констатувати про закінчення аварійно-рятувальних робіт в Антопольській телевежі. Підсумки, на жаль, такі. 21 загиблий, 9 постраждалих. Аварійно-рятувальні служби закінчили своє бойове завдання. І фактично зараз основна наша задача – відновлення телесигналу на Рівненщині. Тут є успіхи. Фактично 4 місцевих телеканала вже є присутні в мовленні Т2. І продовжуємо рухатись по відновленню мережі і далі. Рівняни попрощалися із земляками, які загинули під час ракетного удару в Антополі та у боях з російськими окупантами. На головному майдані обласного центру зібралися родичі та друзі полеглих бійців, а також небайдужі жителі міста. За траурною церемонією спостерігали і наші журналісти. Під сірим небом Рівненського майдану сотні містян провели в останню путь полеглих захисників. Більшість з них загинули під завалами телевежі у Антополі, куди поцілила російська ракета. Лише сьогодні рятувальники завершили пошукові роботи. Загалом 21 людина загинула внаслідок ворожої атаки. Серед них 34-річний доброволець Ігор Чеховський, який у мирному житті працював водієм-далекобійником. Ми саме приїхали з Бучі, тікали від війни, у нас там бойові дії активні. І Ігор Чеховський, на другий день наш брат, на другий день записався добровольцем. Держав його, я його не удержав. Сказав папа, що хоче, я пойду воювати. Так. Додому хотів їхати, будь-чим. І пойду не сюди, а десь пойду пішком на Київ. Внаслідок авіаударів по телевежі загинули 17 жителів Рівненського району, троє чоловіків з обласного центру та один волинянин. Здебільшого це молоді добровольці, які вирішили захищати країну у непрості часи. Прощалися сьогодні із 27-річним рівнянином Володимиром Стельмахом, який загинув у боях за Київ. Зараз схиляємо голови перед нашими героями, але після процесії гордо піднімаємо голови в боротьбі за Україну. Далі. Стаємо на коліна перед Богом і нашими воїнами, але ніколи не станемо на коліна перед ворогом. Родичі та друзі загиблих не могли стримати сліз. Розповідають, що у полеглих бійців були великі плани на життя, які в одну мить зруйнувала рашистська навала. Він працював мого сина водієм на маршруті, батько його. А хлопчик дружив з моєю внучкою, вони одногодки. Дуже хороші люди, дуже порядні люди і дуже велика втрата для всіх нас. Траурні церемонії відбуваються сьогодні не лише в Рівному, а й у тих громадах, жителі яких загинули у війні. Очільник області Віталій Коваль відзначив, що земляки пам'ятатимуть своїх захисників, а за кожну смерть українця ворог заплатить дорогою ціною. Всі територіальні громади, в яких є загиблі, займаються саме процесією поховання. Вже більшість тіл забрали, і в кожній громаді житель, який загинув, буде відповідна процесія, тому що ми поважаємо життя і ми цінуємо життя. Деякі рівняни та жителі області змогли вижити після обстрілів телевежі. Зараз у міській та обласній лікарнях перебувають 9 громадян. Їхньому життю нічого не загрожує. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин. На Рівненщині від сьогодні, 16 березня, відновили дозвіл на продаж пива. Таке рішення Рада оборони області прийняла учора, 15 березня. Адже в постанові Кабміну заборона лише на спиртовмісні напої, отже, не стосується пива. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації. Він зазначив, що як тиловій області нам важливо відновлювати економіку Рівненщини. Разом з тим, заборона на продаж алкоголю у період воєнного часу не відновлюється. Відміняється. Далі пряма мова. В зв'язку з тим, що потрібно виробництво розвивати, вчора було прийнято рішення Ради оборони області дозволити продаж пива в Рівненській області. Два пивозаводи на території Рівненської області збережуть свої робочі місця
і активно включитися в економіку. Нагадую про відповідальне споживання пива і продаж. Заборона по всім іншим видам алкоголю діє далі. Міський голова Рівного під час ранкового звернення 16 березня наголосив на необхідності тимчасово переміщеним особам ставати на військовий облік до обласного центру комплектування і соціального захисту населення. Нагадую тим, хто переселився в Рівне, але з тих чи інших причин досі не зареєструвався, не став на облік у нашому військкоматі. Починаючи з вчорашнього дня, наші військовики, представники Центру комплектування та соціального захисту уже відвідують всі центри, де розміщені тимчасово евакуйовані особи, надають всю необхідну допомогу для жінок та дітей, а чоловіків реєструють і беруть на облік. Кожен чоловік, кожен козак має стояти на захисті свого рідного краю. ДСНС України впроваджує у своїй роботі новий програмний продукт, завдяки якому можна буде оперативно визначити місце знаходження людини, яка зателефонувала до будь-якої з екстрених служб. Компанії Apple та Google впроваджують у своїй роботі нове програмне забезпечення компанії Garbine. Завдяки цій програмі громадяни за допомогою телефону зможуть передавати відео для диспетчера ДСНС та вести двосторонній чат із ним, щоб коригувати своє місце знаходження та самопочуття. Про запровадження ноу-хау під час конференції Ukraine Media Center Київ розповів заступник директора департаменту реагування на надзвичайні ситуації ДСНС України Геннадій Герасимчук. Любителі залізних коней у Рівному провели патріотичний мотозаїзд. З державним прапором та під звуки «Ще не вмерла Україна і слава, і воля» байкери проїхалися головною вулицею Соборною. Який посил хотіли передати та як реагували на такий флешмоб люди, розкажемо у сюжеті. Декілька десятків байкерів Рівного вчора, 15 березня, з українськими стягами та під державний гімн проїхалися центром міста, аби підтримати таким чином цивільних та військових, які в 21 столітті через амбіції Путлера змушені жити в умовах війни. Їдемо містом з нашим національним прапором, за який сьогодні і з котрим йдуть сміливо в бій наші Збройні сили України, тероборона, добровольчі батальйони, іноземний батальйон легіонерів. І всі ті люди доброї волі, які не бояться сьогодні окупанта, і всіма силами проганяють його, не даючи йому ні на які адмінбудівлі цю макшанську ганчірку повісити на нашій Україні, як би ворог не стояв би близько до будь-яких адміністрацій. Оце наша сила, сила в єдності, сила в нашому прапорі. Як розповів Сергій Лучанін, досить багато учасників мотоклубу пішли до лав Збройних сил України. Хтось залишився патрулювати місто в складі територіальної оборони. І мало не кожен байкер Рівного допомагає вимушено евакуйованим українцям. Це надихає на, дає нові сили, надихає на якусь нову боротьбу або надихає на нову працю. Навіть заради тих людей, про яких ми опікуємося, хто є біженцями сьогодні, залишились без житла і без, можливо, навіть віри у якесь добре майбутнє. Ми зустрічаємо цих людей, працюємо. Я сам на блокпості працюю в теробороні, тому вже два тижні ми трудимося, зустрічаємо цих людей. Щось робимо для того, щоб вони були трішки щасливішими і не покинутими. Власники залізних коней здійснили мотопробіг єдності головною вулицею Рівного. Вони розповідають, що люди реагували досить позитивно. Дехто навіть зупинявся та підспівував державний гімн. Люди всі з усмішкою нас знімали. Ну, я вважаю, що було приємно і нам бачиться, і людям нас бачити. О, це хода була із приміреннями, зв'язку із цією війною, якби показати, що ми тримаємося і що ми гідні. Ну, цього ми варті. Трошки людей повеселили своєю їздою, люди відволіклися.
сигналять, улыбаються, махають, вроді всі довольні. Після завершення патріотичної акції байкери зупинилися на центральній площі міста та виконали один із головних символів незалежної держави – «Ще не вмерла України і слава, і воля», показуючи, що українці – незламні браття козацького роду. Наразі це вся інформація. Більше новин дивіться вже у вечірніх випусках. Бережіть себе та близьких. Наближаємо перемогу, кожен на своєму фронті. Слава Україні!